Дії у разі ядерної атаки. Як дізнатися про ядерний удар? У випадку застосування ядерної зброї головне правило лишається незмінним. Як тільки отримали сповіщення про небезпеку, прямуйте в укриття. Скористайтеся інтернетом для отримання сповіщення про відповідну загрозу та про подальші дії. Оперативну інформацію має повідомити ДСНС, Генштаб, поліція чи місцева влада на сторінках їхніх офіційних сайтів чи соцмереж або в офіційних каналах. Однак є велика ймовірність, що в зоні ураження ядерною зброєю не працюватиме інтернет і засоби зв'язку, буде відсутнє електропостачання. Алгоритм дій. Помітивши спалах у небі або його відбиття від поверхень, у жодному разі не дивіться в той бік. Це загрожує опіком рогівки, спалаховою сліпотою та опіком очей. Лягайте на землю. Спробуйте знайти в секундній доступності заглиблення або виступ, за який можна сховатись від ударної хвилі та уламків. Спробуйте закрити всі відкриті частини тіла. Ляжте ногами в бік вибуху, обличчям донизу. Підкладіть руки під себе, щоб захистити їх від опіків та травмувань. За можливості, прикрийте вуха навушниками. Це захист від баротравми. Прикрийте рот і ніс маскою, тканиною одягу або хусткою. Дихайте через них. Однак ці підручні засоби не можуть повністю захистити від внутрішнього опромінення. Тому важливо якнайшвидше потрапити в укриття. Біжіть в укриття одразу, як з'явиться можливість звестися на ноги і коли минула вибухова хвиля від застосування ядерної зброї. Бігти в укриття треба, враховуючи напрям вітру. Якщо він дме з епіцентру вибуху, пересувайтеся перпендикулярно – ліворуч або праворуч напряму вітру. В іншому випадку рухайтеся проти вітру. Головний критерій пошуку укриття – хвилинна доступність. Якщо поруч немає спеціально обладнаного сховища, найкраще підійде підвал або центр великих бетонних будівель з мінімальною кількістю вікон та дверей.